Екс капітан Черкаських мав перейшов до нової команди. Олександр Кольченко продовжить кар'єру у складі дебютанта Суперліги Тернополя. Про це пише сайт нашого клубу. Нагадаю, що останні чотири сезони 32-річний захисник провів у складі нашого клубу. Кольченко був незамінним капітаном команди. У сезоні 2017-18 він став чемпіоном України. І отримав звання MVP Суперліги. Минулого сезону Кольченко відіграв 17 матчів. У середньому за гру здобував 10 очок, робив два підбирання та віддавав дві передачі. Також Олександр Кольченко посідає перше місце в історії нашого клубу за кількістю передач.